Сучасні будівельники і архітектори вкрай потрібні для роботи в напрямі регіонального менеджменту, містобудування і розвитку територій об'єднаних громад. Такий якісний розворот у підготовці спеціалістів запровадять на будівельному факультеті СНАУ. Наміри науковців підтримали представники Асоціації будівельних підприємств Сумщини та гільдії сумських архітекторів. Сторони вже підписали меморандум про широку тристоронню співпрацю. За останні десятиліття український аграрний бізнес здійснив величезний технологічний прорив і, відповідно, потребує молодих спеціалістів високого рівня підготовки, коли диплом – це підтвердження якісних практичних умінь. Цей попит бізнесу в СНАУ ефективно втілили в життя завдяки спільним програмам перенавчання викладачів і підготовки студентів на факультетах. Разом з провідними світовими виробниками сільгосптехніки створили навчальні центри, смарт-полігон центру точного землеробства, навчально-виробничі лабораторії переробки м'яса та молока. Тепер черга реформувати навчальний процес підготовки на будівельному факультеті СНАУ, який готує фахівців з 1989 року. Я впевнений, що треба сьогодні говорити про розширення можливостей практики. І якщо це навіть бакалавр 4-го курсу чи магістр 1-го, і якщо у нього недостатньо поки що практичних навичок, хай він не боїться стати десь навіть на тиждень, на два на рядову роботу. Перевести їх на індивідуальні графіки, на індивідуальні траєкторії, і нехай вони будуть у будівельному середовищі. А ще ж вирішує це те, що він або буде будівельником, або не буде. Або буде архітектором, або не буде. У класі рисунку, живопису і скульптури за мольбертами студенти-архітектори. 7 років у них викладає заслужений художник України Олександр Чередниченко. Директорам будівельних підприємств показують і лабораторію кафедри будівельних конструкцій, де проводять лабораторно-практичні роботи з 14 основних будівельних дисциплін. На цій базі вже виконано і захищено 6 кандидатських дисертацій. Працюють над виконанням докторської дисертації. Серед навчальних закладів ми єдині, які випускаємо інженерів-будівельників Сумської області. На пленарній частині зустрічі дискусія, що відкоригувати, аби підготувати якісних інженерів-будівельників і архітекторів. Я 4 роки був командиром судотряду в Полтаві. Кажу, як є. І Володимир Борисович був, і другий є. Тобто ми на будівельному майданчику ставали мулярі, там, штукатури і так далі. Цель експерименту, давайте ми таке зробимо. Була у нас є дуже добра площадка з планада, де можна розвернутися і показати всі види професій. І сьогодні дуже важливо вийти на градостроїтельство, на градостроїтельний менеджмент. Ну от я читаю сьогодні із вашої спеціальності публічне управління та адміністрування, так? І я для себе підчеркиваю. Організація управління регіональним розвитком. Вопрос містобудування? Містобудування. Управління проектами місцевого регіонального розвитку. Вопрос градостроїтельства, містобудування, містобудування. Концепція сталого розвитку регіону. Як не архітекторам думати про це? От з цього состоїть будущее, допустимо, локального архітектурного факультету. Директор одного із підприємств розповідає про вже виконані успішні проекти: центр точного землеробства для СНАУ і біатлонний комплекс у Тростянці. Говорить, на власному прикладі переконався, що головне для якісної підготовки – мотивований до знань студент. Єдиний шлях, щоб студенти розуміли, чим вони будуть займатися, це тема нова дуальна освіта. Я випускник цього університету, моя перша фахова спеціальність – це інженер промислового та цивільного будівництва, але в процесі, коли ми почали працювати, у нас Володимир Борисович сказав про дефіцит архітекторів на рівні чиновників. І ось дефіцит цієї спеціальності, ну, скажімо, десь вимусив мене більш переключитися на архітектуру, і була можливість, і я отримав другу освіту за спеціальністю архітектура та містобудування. Ось, тому, ну, скажімо, результат на ліцо. Дякую вам. Одна із проблем, що у новостворених ОТГ не вистачає фахівців, які втілюватимуть вимоги державної політики щодо створення сучасної інфраструктури, інженерних мереж і нових об'єктів. Децентралізація йде. У нас спеціалістів, як такових, в районах. Ну, архітектури – це взагалі у нас проблематика зараз виникла така. А по ОТГ таких спеціалістів дуже мало. Ми не знаходимо. У нас сьогодні ОТГ – це голова, кум, брат, сват. А спеціалістів, фахівців відповідної галузі зовсім нема. Тому треба готувати, звісно, працювати з ОТГ. Коли є водопостачання централізованого доєднання, будуються будинки, будуються промислові об'єкти, тобто будується населений пункт. Це все створює умови проживання людей. Якщо в комплексі
це все робити, то такі фахівці, вони потрібні. І потрібні в територіальних громадах. Підсумок наради – потрібна взаємодія для оновлення діючих і розробки та впровадження нових освітніх програм. Подовження і вдосконалення виробничої практики студентів на підприємствах, перенавчання викладачів на кафедрах. Підсилити матеріальну базу навчальних лабораторій можуть допомогти виробники будівельних конструкцій і матеріалів. Крім того, на базі будівельного факультету запланували створити експертний центр для сертифікації інженерів-будівельників. Ми сьогодні, хто входить в асоціацію будівельників, це основне, що я кажу, крупне підприємство, готові вам допомагати в розвитку і в навчанні. Домовленості відображені у меморандумі про співпрацю між СНАУ, Асоціацією будівельних підприємств та гільдією архітекторів міста Сум. Пане, ваша рука третя, контрольна. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ.